Кожного року у різних містах України, переважно у травні, відбувається з'їзд паломників спільноти матерів молитві. Цього року віряни зібралися у Мукачеві у Свято-Миколаївському монастирі отців Василіан. Сьогодні ми так приймали, вітали з'їзд, таке паломництво матерів молитви в нашій Мукачевській єпархії, але також не тільки. Тому маємо також із Львівщини, також маємо паломників сьогодні до нашого монастиря. Отець Веніамін пояснив, чому спільнота матерів молитви має таку назву. В нашій Мукачевській єпархії, певно, найбільше є спільнот молитви матерів. В кожній парафії, деяких навіть декілька є таких спільнот, переважно жінки, які сходяться, мають свої правила молитви, моляться за своїх дітей, моляться за всіх дітей і також за нас, священників, за єпископів, за всіх. Тому ця спільнота має назву «Матері у молитві». Місяць травень особливий для такого з'їзду. Саме в цей період священнослужителі роблять багато заходів, які пропагують важливість та відповідальність материнства. В травні особливіший спосіб ми маємо такі спеціальні молитви до Пресвятої Богородиці. І ми цього тижня мали в нашому соборі у спільні Пресвятої Богородиці з'їзд наших родин, де ми наголошуємо на важливості сім'ї, на важливості материнства. Окрім того, наскільки велику місію виконує жінка як мати, говорили також про те, як важливо бути хорошою дружиною. І там прийде нещасний, але ви маєте його зустріти посміхаючися, покажіть, що у вас благодать на лиці є. Чому? Тому що формула проста. Ви з ним до смерті. Проблеми тимчасові. Завтра будуть другі. Кожен з присутніх у молитві висловлює все те, що наболіло, та просить від Бога здоров'я і сил собі та близьким. З метою за благодать у сім'ях, за наших дітей, за наших онуків, за правнуків, щоб вони дали наші, так як наші бабки навчилися молити, або їх навчати, щоб вони дали, йшли по нашим стопам, не забували, що колись є такий Бог. Попросити за своїх діток і подякувати Богу за наше, що нам дає ласки, які він нам вділяє для наших діточок. Пані Магдалина вперше бере участь у з'їзді паломників. Каже, така подія важлива і стане для неї традиційною. Дуже гарно, дуже. Тут багато людей, навіть з Івано-Франківська приїхали. І книжечок багато, можна і посповідатися, можна сказати, кому що болить. Ну, я знаю, перебувати із Богом, молитися і чекати, чого людина прийшла, свої побажання висловити. Наступного року віряни так само у травні зберуться для спільної молитви, в якій розкриють серця та поговорять з Богом та Божою матір'ю.